має бути відцифровано і обліковано. Надзвичайний фонд спадщини ЮНЕСКО схвалив проект допомоги Міністерству культури та інформаційної політики. Відомство має розробити інструмент, щоб внести усі об'єкти культурної спадщини до єдиного реєстру. Головне завдання – забезпечення технічної бази для електронного обліку. І більше про це і не тільки буду говорити з міністром культури та інформаційної політики Олександром Ткаченком. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Слава, добрий вечір. Почнемо з приємного. Росія продовжує втрачати свою позицію в ЮНЕСКО. Країни-члени організації не обрали Росію до допоміжного комітету конвенції про заходи, спрямовані на заборону і запобігання незаконному вивезенню культурних цінностей. І натомість до комітету обрали Азербайджан та Литву. Тобто, це означає, що РФ більше не головуватиме в ЮНЕСКО? І які аргументи от спрацювали? Як вдалося нам цього досягти? ЮНЕСКО складається з кількох комітетів. Це був один з комітетів. Є комітет всесвітньої спадщини, де фактично під тиском дипломатів, громадськості було припинено ще минулого року головування в цьому комітеті представника Росії, що зробило можливим, власне, той факт прийняття рішення щодо включення Одеського центру, центру Одеси, до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яка знаходиться під загрозою. А в подальшому це намагання Росії, так мовити, поновити свій вплив, щоб бути головувати в комітеті по незаконному обігу цінностей. Це такий традиційний чекіський глум Росії. Тобто вони крадуть з наших музеїв і ще хочуть бути в комітеті, який контролює незаконне переміщення цих цінностей. Я радий, що завдяки нашим дипломатам і нашим партнерам, союзникам в ЮНЕСКО вдалося цьому етапу запобігти. Хоча не можна не применшувати вплив делегації Росії в ЮНЕСКО. Вони затяті фахівці процедурних питань. Тож, що це означає для РФ? Це болючий удар? Тому що ми бачимо, як вони просто ігнорують міжнародне право, розривають міжнародні угоди. Вони поступово стають ізгоями. І в ЮНЕСКО це прекрасно демонструє, незважаючи на всі складні бюрократичні процедури, які там існують, за які вони намагаються чіплятися. А місія їм, безперечно, не в цивілізованому світі, а на скам'ї підсудних. А скільки пам'яток і витворів мистецтва Росія вже вивезла з України? І от на що вони націлені, зважаючи те, що вони вивезли? Чи можна казати про якусь системність? Чи гребуть все підряд? Вони намагаються таким чином привласнити нашу спадщину, сказати, що української спадщини не існує, і в такий спосіб продовжувати свої тези щодо того, що існує один великий російський світ. На жаль, ми можемо констатувати викрадення пам'яток лише в деокупованих територіях, наприклад, в Херсоні, де це сталося. Мова йде, скоріш за все, про десятки робіт, але це ми зможемо сказати лише, коли точно обрахуємо ці збитки. На щастя, існують механізми запобігання незаконному трафіку міжнародних організацій цінностей українських. Але я також хотів би наголосити на одному значному факторі. Ми маємо справу з часів Другої світової війни з найбільшою крадіжкою з одного боку, але й з найбільшою евакуацією з прифронтових зон наших музейних експонатів. Мова йде про сотні тисяч експонатів. От створення цього єдиного реєстру, електронного обліку, що це нам дає? Це полегшить справу довести цю крадіжку? Це надзвичайно важливо, тому що значна частина, більшість наших реєстрів в паперовому вигляді, тому нам важливо це викласти в електронному вигляді. Мова йде не тільки про нерухомі об'єкти спадщини, але також про наш музейний фонд. Ця робота вже розпочалася, в тому числі завдяки нашим колегам з міжнародних організацій, таких як ЮНЕСКО, нашим польським друзям, а також американським. І теж, знову ж таки, про приємне. Генеральну директорку заповідника Софія Київська Нелю Куковальську і журналіста Романа Сущенка нагородили орденом за заслуги Французької Республіки. Що це означає? Це от для них тільки нагорода чи для всієї України? Я думаю, це міжнародне визнання, тим більше
Франції, яка фактично є лідером культурних, одним з лідерів культурних процесів у світі. І там приємно ще був подарунок від Макрона Анелі Куковальській. Це особистий розпис на фотографії, коли він був у Софії. Це безперечно визнання не тільки заслуг і нашого журналіста, колишнього політв'язня, і директорки Софії, але визнання України в цілому, тому що це друга з значимістю нагорода у Франції, і вона і неї нагородили українців. І розкажіть нам про мітинг, який був сьогодні під стінами Мінкульту. Там проходила акція протесту. Її проводили артисти Національної опери України. Вони виступили проти рішення Мінкульту зняти з посади виконуючого обов'язки гендиректора Петра Чуприну. Наскільки мені відомо, у березні сплив термін його повноважень. Тож, чого домагалися учасники протесту і якою буде доля Чуприні? Ну, ми, по-перше, завжди любимо музику, навіть під нашими стінами. Тому сьогодні, коли пізніше ми зустрічалися з представниками колективу, ми пояснили їм нашу позицію. Вона досить проста. Під час війни ми не проводили свідомо конкурсів, незважаючи на те, що контракти закінчилися у кількох керівників, або продовжували ці контракти, або за домовленістю з колективом в деяких місцях прийшли нові керівники. Але ми хочемо поновити цю практику. Це законна практика для того, щоб відбувся конкурс. Ми зберемо докупи, так мовити, всі контракти керівників, в яких закінчилися терміни. І, скоріш за все, восени проведемо ці конкурси по таких закладах. Ми пояснили колективу, з розумінням поставилися, але є ще одне «але», яке ми хотіли б, щоб воно співпало в часі проведення цих конкурсів з прийняттям нової норми закону. Це європейська практика. Щоб керівники, які обираються на ці посади, не могли перебувати на цих посадах більше, ніж 2 терміни, тобто 10 років, 5 по 5. Таким чином це дозволить постійно оновлювати, так мовити, творчі підходи, проекти нові шукати. Тому що коли керівник сидить на своєму місці 30-40 років, безперечно всі звикають, з одного боку це стабільно, з іншого боку не дає можливості притоку молодої, нової крові з новими підходами. Все ж таки до України зараз прикута велика увага, в тому числі до нашої культури, і ми маємо бути модерними, сучасними на рівні світових культурних процесів. А ви вже аналізували за цим критерієм, чи буде такою масштабною тоді ротація в закладах культури? А от потім побачимо. Ми почнемо, очевидно, найближчим часом. Я знаю, не хочу просто зараз казати, але, на жаль, оця пострадянська практика триматися за своє крісло будь-що, вона до війни, так мовити, мала таку усталену традицію. Все ж таки нам потрібно рухатися, якщо ми рухаємося Європою, ми європейська країна, використовувати найкращі європейські практики в цьому сенсі. Тим більше, що ми бачимо, коли приходять в нові керівники заклади, професіонали, безперечно. Це завжди надає новий подих культурним закладам, при тому, що досвідчені, заслужені керівники мають продовжувати свою роботу, оскільки закону зворотньої сили немає. Пане міністре, дякую, що доєдналися, що роз'яснили. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.